Слава Богу, дорогі брати і сестри, дякуємо Богу за цей вечір, який маємо. Чудовий вечір. Нас небагато, могло б бути більше. Ті, хто зараз слухають онлайн, могли би прийти. Але слава Богу, що ви нас слухаєте онлайн. Ми і за це дякуємо Богу, і ви дякуєте за те, що можете, маєте таку можливість. Сьогодні ми знову зібралися перед Господнім лицем, слухати Боже Слово. Чому Він буде нас навчати, чим годувати наші душі? Буду читати перше це з Євангелія від Матфія, відомий текст, 11 розділ, 28 вірш. Ісус закликає: Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Це сказав Ісус Христос. Про це ми чули в попередньому псалмі, які співали, що Він веде в спокій, Він веде в спокій. Він, в нього є справжній спокій в нашого Бога. Люди на цій землі, як ми читаємо, вони втомлені і обтяжені. І коли розмірковуємо над цим текстом, Звідки, Таке питання виникає, звідки ця втома береться і ця обтяженість? В книзі пророка Ісаї ми читаємо наступний текст. Господь говорить, навіщо вам давати весь свій заробіток або весь свій тяжку працю за те, що не насичує? Для чого ви цю всю плату велику даєте? А воно вас навіть не насичує. І тому Ісус закликає всіх і всіх, хто зараз слухає це Слово, і хто говорить це Слово, і всіх, всіх хто, можливо, далі в записі буде чути Боже Слово. Всіх втомлених і обтяжених. Слава Богу, прийшли третій раз, третє, третє служіння. Можливо, хтось і втомився. Але ми зараз не про ту тільки тілесну втому говоримо. На жаль, е в житті люди отримують втому і в тому ще більш важку, аніж просто тілесна втома. Обтяженість набагато більша, аніж обтяженість фізична, обтяженість відповідальності, обтяженість якихось клопі клопот. Ісус закликає, прийдіть до мене. І в людини лише два вибори: або лишитися в тій втомі і в тому обтяженні, або прийти до Ісуса. І Він говорить далі: І я заспокою вас. Спокій Бога, спокій, який дає Ісус Христос, ніщо не здатне дати нам в цьому світі. Куди б ми не звертались до будь-яких джерел, до будь-яких мудреців, людей, до будь-яких вчителів, до мами або тата навіть певне полегшення, тому що це мама і тато може прийти. Але справжній спокій, справжнє полегшення дає Ісус Христос. Отже, знову відповідь на те питання: звідки ця втома береться? Звідки береться це обтяження? Для початку хочу ще прочитати із 53-го псалма. Читаємо з другого вірша. Нерозумний у своєму серці каже, нема Бога. Вони морально зіпсувались, роблять огидні речі, немає нікого, хто чинив би добро. Це говориться про людей, які кажуть у своєму серці нема Бога. Можливо, навіть їхні уста говорять, Бог є. Можливо, ці люди навіть в церкву приходять і говорять слава Богу. Але коли в серці ми глибоко говоримо, Бога немає. А коли ми таке можемо говорити своїми вчинками, коли можемо, та певно, не бачить Господь, я зараз так зроблю, як мені хочеться? Ось це все виявляє те, що говорить наше серце в глибині. І тому Бог є той, хто вивідує сердечні наміри. Про це читаємо в Єремії в 17 розділі. Багато про це говорить Біблія. І звідси, від оцих всіх вчинків, і людина, яка говорить в своєму серці, має Бога. Написано про таку людину. Вони морально зіпсувались, роблять огидні речі, немає нікого, хто чинив би добро. Хто був на першому зібранні, або хто чув питання, яке лунало від пастиря, як зупинити зло? Як зупинити зло? І була відповідь? Перестати бути джерелом зла. Просто не робити зло. Хоча би на собі зупинити зло, докласти зусиль і на всі ті пожадливості, які нам Адамова природа посилає, сказати ні. Не підняти руку свою або не дозволити своїй нозі йти в тому напрямку, який приводить до зла. Ми читаємо далі 53 й псалом. Бог споглядає з небес на людей, аби побачити, чи є хтось розумний, котрий шукав би Бога. І цей текст також лунав зранку, брат Віктор наголошував. І Господь Він поглядає. Чи є хтось розумний, хто шукав би Бога? Зараз, брати і сестри, я, я як згадаю свої роки життя в селі, коли в мене, крім Біблії, нічого не було, Ні, ну була ще сільська бібліотека, в яку я інколи заходжував. І тако думаю: ну, телефон в мене з'явився в 2005 році, там якесь радіо вже було. Але коли просто людина дещо обмежена в своїх. Знаєте, дорогах або своїх можливостях, то вона користується тими можливостями, які в неї є. І я користувався, подяка, Богові. Боже Слово добре читав. Можливо, і зараз так не читаю. Але ну, ми говоримо про те, Господь каже, Він дивиться, він шукає, чи є хтось розумний серед всіх людей на землі, який би Бога шукав. І написано, на жаль, таке важке слово для мого особисто сприйняття. Може, і ви читаєте, і вам важко з цим змиритись. Але написано так: усі відступили. Усі відступили, враз стали непридатними. Нема такого, хто чинив би добро, нема, немає жодного. Як і в посланні до Римляна написано, що усі згрішили і позбавлені Божої слави. Це нам закриває уста, коли ми хочемо е, освятити брата або сестру, сказати. Нещодавно цей текст лунав також, каже ні, ніхто. її, е, по-моєму, четвертий розділ. Каже: ніхто не докоряй ближнього. Ніхто ближнього взагалі, ти не маєш права навіть докорити. Ти не маєш сказати ближньому. Каже кожен на себе дивись, на себе. І повернемось до Євангелія від Матфія. Ісус говорить, прийдіть до мене, прийдіть до мене. Все, що потрібно, це прийти до Нього і лишитися з ним. На жаль, біда стається, коли люди не лишаються з ним. Він дає спокій. Спокій приходить, коли тут люди схиляються, і сьогодні схилялися на коліна, молилися перед Богом. Приходить Божий спокій. Люди приходять до Ісуса, але, на жаль, можуть не залишитися з Ним. І в цьому вся біда. Тому що далі написано, Ісус говорить: прийдіть до мене, всі стомлені, обтяжені, і я заспокою вас. І далі написано: візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене. Бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Ось на цьому не потрібно зупинятись, тільки прийшли до Ісуса, Ісус дав спокій, і ми ну, дякуємо тобі, Ісус за спокій, а ми тепер будемо десь спокій, ще десь пошукаємо. Ні. Ісус говорить, знайдете спокій, але коли ще візьмете моє ярмо на себе і навчитеся від мене. Бо каже Ісус, я лагідний і покірний серцем. І ми бачимо дві паралелі. В 53-му псалмі ми читали, де людина в серці каже, немає Бога. Це одна людина. І друга людина, яка навчилася від Ісуса, вона серцем покірна стає. Господи. Ну, мої думки не все можуть пояснити. Багато є питань і в праці з підлітками, та взагалі з усіма людьми. Але ну, зараз в мене таке особливе переживання, коли спілкуєшся з людиною в тому віці, коли є ну, на одне моє питання, декілька його питань, і йому щось не зрозуміло. Але просто що Бог від нас вимагає? Що Бог хоче, щоб ми робили? Просто були покірні серцем. Навіть, навіть щось, якась логіка наша нам ну, говорить протилежне, але Господь так сказав: напевно, Він краще знає. Амінь. Правда? Знає Господь краще. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Хай Бог благословить, щоб ми прийшли до Ісуса. З ним залишились і вчилися від нього, і тоді спокій, який він дає, він буде в нашому серці завсіди. Йому слава, амінь. Помолимось.